Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні у апеляційному суді Миколаївської області розглянули апеляцію Сергія Дєнішка та Геннадія Сидоренка, яких обвинувачують у нападі на волонтера Дениса Барашковського. Засідання відклали через самовідвід одного з суддів. Микола Міняйла. Дату наступного розгляду поки не призначили. Заявляю самовідвід, оскільки я приймав участь на досудовому слідстві, що є підставою для того, щоб суддя повторно розглядав дану справу. Нагадаємо, 12 квітня 2017 року у Миколаєві невідомі у дворі будинку по вулиці Адмірала Макарова напали на Дениса Барашковського. Проти нього застосували газовий балончик та травматичний пістолет. 26 липня 2017 року Центральний районний суд Миколаєва визнав винним у скоєнні цього злочину Сергія Дєнішка та Геннадія Сидоренка та призначив їм покарання 6,5 років ув'язнення. На це рішення підозрювані подали скаргу до апеляційного суду Миколаївської області. Сьогодні працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області на базі спортивного комплексу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області презентували словник фемінітивів для прес-офіцерів та прес-офіцерок територіальних управлінь Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Словник розроблено Державною службою з надзвичайних ситуацій. Щоб визначити саме жінок у професіях, які є, і напрямках діяльності, які є в самій державній службі. Прописані вони як диспетчерка, наприклад, фахівчиня, рятувальниця. Подробиці дивіться у випуску о 17:00. В Миколаївському музеї суднобудування та флоту відкрилася виставка «Миколаїв і Чорноморський флот за доби Української революції 1917-1921 років». Виставка організована спільно музеєм суднобудування та флоту та Державним архівом Миколаївської області. Символом виставки є сучасний прапор Військово-морських сил України з підписами військовослужбовців. Підписи морських піхотинців, учасників антитерористичної операції, і датовані ці підписи 2018 роком. На виставці представлено близько 50 експонатів із фонду музею. Це моделі кораблів, це світлини того періоду, це гроші Української Народної Республіки, посуд з кораблів того часу, світлини кораблів, світлини тих кораблів, на яких вперше було піднято український прапор Української Народної Республіки. Це розповідь про людей, які сприяли українізації флоту. Оригінали документів взяті із Державного архіву Миколаївської області. Їх близько 120 примірників. Про період, який починається з лютневої революції в Петрограді і далі до приблизно березня, а можливо навіть і більше, ніж березня 1919 року, коли ми можемо говорити про зусилля українського уряду, зміні його, Центральна Рада, Гетьман Скоропадський, директорія по створенню Українського національного флоту або Українського державного флоту, да, як писали в документах, Український державний флот. Про тих діячів, які стояли на чолі флоту, тому що дуже багато з них мали своє, вели своє походження з Миколаєва, або народилися в Миколаєві і тут здобували далі освіту і служили в Чорноморському флоті, або були переведені до Миколаєва з інших флотів і тут жили і працювали.
Подивитися виставку прийшов Олексій Коваленко, заступник начальника гарнізону з виховної роботи. Говорить про користь заходу. Для виховання військовослужбовців. Військовослужбовців суто військово-морських сил, але не тільки іншим військовослужбовцям інших видів. Також потрібно розповідати, що було 100 років по тому, що відбувається зараз в військово-морських силах. На жаль, мало хто це знає. Тетяна Яловенко – старший матрос військового оркестру військової частини А-3130 військово-морської бази «Схід». Прийшла на виставку разом з колегами. Дуже багато людей абсолютно не знають, що відбувається, і не знають про визначних людей, і взагалі, коли був розвиток, і що тут взагалі, про що йшла мова. Це дуже корисно насамперед для нас, так як і ми молоді, не все ще розуміємо, не все ще знаємо, і це відкладається в наш досвід. Тому, як на мене, це дуже хороший урок. Виставка працюватиме до лютого 2019 року. Після документальна частина виставки експонуватиметься у військових частинах Миколаївського гарнізону. Частина із фонду музею стане постійною експозицією музею суднобудування та флоту. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 5 грудня, на території Миколаївської області обіцяють опади. Про це повідомив провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило. Невеликі переважно у вигляді дощу вночі з мокрим снігом, починаючи з 5 грудня. І так кожен день щось десь буде посипати, бо дощики невеликі. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканалу «Миколаїв», на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо «Миколаїв». Частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться о 17:00. Мирного вам дня!